У нас в гостях Олег Покальчук, соціальний психолог, політтехнолог. Ну, кажуть, що саме ви придумали косу Юлії Тимошенко. Далі, да? Будь ласка, да. Ну, зрозуміло. Насправді цікава особистість. Я зразу вам традиційно показую його Facebook-сторінку. Ну, там не все. Там передостаннє повідомлення, що вірус там від вас десь ходив, да? Угу. Але це після того, як я запропонував, щоб НАТО провело гей-парад біля східних кордонів України. Ага, зрозуміло. Як засіб відлякування російської армії. Російської армії, так. А російська армія боїться геїв, як чорт ладану. Ну, я думаю, що частина втечає, частина може перебіжити. А, перебіжить на гей-парад. Ну, от, власне, будь ласка, фоловте, френдіть і читайте цікаві думки і, ну, так вже склалося, що велика частина нашої аудиторії – це, так би мовити, Facebook-користувачі. Тому що у Фейсбуку це вам не контакт. Як без руку. Да, да. Так от, власне, якщо ви щось так прогортуєте далі, а все-таки правда, що це саме ви заплели косу Юлії Тимошенко? Ну, я ні, взагалі, як ви розумієте, до перукарського мистецтва немає відношення, як і ви. От. Я б працював з Юлією Володимирівною багато років, це правда. Там щось заплітав, щось розплітав. Всяке бувало. Ну, після в'язниці Тимошенко походила кілька днів з гулькою з такою, а потім заплела знову косу. Я після 2004 року не мав з нею жодних контактів. І... Ну, як людина просто, так мовити, з боку. Вам не здається, що знову цей образ, що от вона знову цю косу, він, жінка з косою, він трошки, так би мовити, вже відпрацював своє? І... Мені так, мені здається, відпрацював. А сьогодні ви працюєте з кимось? Ні. Ви політиків? Добре. Тоді ми можемо з вами говорити неупереджено. Так я ж до того і веду. Давайте я вас ще трошки по іміджу все-таки. Я, може, це не зовсім те, про що ви хотіли. Якось вам це так, ну, небайдуже. Небайдуже? Ні, ну, насправді. Хочете про це поговорити? Ні, та я дивлюсь, мені просто от питання підготували. Це ж Госдеп мені дає питання, ага. Я ж не свої. Я думав, ви собі косу хочете? Ні, я замовлення. Да, я собі косу заплітав, але вона відпадає. Ще, бачите, біда. Да, в нас із вами спільна біда. Да, та. Хоча у вас коса... Я стараюсь, батя. Добре, тоді питання до вас, як до соціального психолога. Як дати собі раду простій людині з величезними потоками цілком протилежної інформації зараз? Це так само, як людина собі дає раду з величезною кількістю продуктових товарів у супермаркеті чи в гіпермаркеті. Вона ж не купує все підряд, не є все підряд. Вона виходить з розмірів свого гаманця і конкретних потреб, і якихось дієтичних міркувань. Те саме з інформацією. У людини є ілюзія, що її якби-то вмістилище мозкове є бездонне, вона може споживати все. Вона швидко отруюється. Це як дитяча поведінка. Дитина все до рота тягне. Так само і люди, які дорвалися до інформаційного суспільства, вони тягнуть все до свідомості, до мізків. Відбувається затруєння, причому іноді достатньо непомітно. А іноді це набуває патологічних форм, як ми бачимо там от в кадрах російської хроніки. Люди якби хворіють тяжко і там недужують головою. Хворіють на перенасичення дезінформації? Це вже вторинні процеси. Як при всякій інтоксикації, спочатку страждає соматика, а потім мізки, а людині здається, що це її осмислений політичний вибір. Тому з інформацією треба бути обережно, ну, так сказати, не вживати там зіпсованих інформаційних товарів з розширенням РУ категорично, СУ там і так далі. Там, не тягти там до комп'ютера все, що погано лежить, бо воно якось там гарно називається. Не слухати чуток, які, основою яких є не інформація, а емоція. Коментар коментаря від коментатора – це найгірше, що можна споживати. Перевіряйте інформацію з 2-3 незалежних джерел. От, але, власне, як не з'їхати з глузду, якщо людина дивиться, наприклад, російські канали і українські канали, і там протилежна інформація. Тут є проблема. Насправді у людей є потреба з'їжджати з глузду, у людей є потреба мати свого персонального ворога або кращого загального. У людей є потреба до самодеструкції. Це теж людські риси. Ми знаходимося в якомусь такому полоні російсько-комуністичної маячні, де хороше бореться з прекрасним. Людина не така добра істота, як нам здається, і війни це показують завжди. Війни і конфлікти, справжні війни, де людей вбивають.
Тому з точки зору споживання інформації треба розуміти, що це частина війни. Вас намагаються вбити або отруїти, як Бандеру. Да? Тут про, да. про бандерівців говорили. Достатньо поширений спосіб. А більше того, вправна маніпуляція є, вашої свідомості є тоді, коли ви вважаєте себе цілковито здоровим. А маркер цього, коли ви вважаєте себе здоровішим від всіх решти світу. Угу. Ну, як російські споживачі інформації. Вони вважають, що мають істину в останній інстанції, і все решта світу є. Але мені здається, що частина такої соціокультурної, ну, тобто, дивіться, завжди казали, ну от ми там Росія, там в православ'ї вони вважають, що вони основна православна нація, хоча там титульна, хоча не Константинополь, не Єрусалим, а от там і так далі. В політиці ще з часів, коли не було каналів і навіть не було Кисельова. Да, да, вони називають себе, це теж, можливо, це якийсь ментальний такий у них. Люди хочуть себе вважати головними на світі. Це звичайно, людська маячня примітивних людей, у яких є якісь свої комплекси меншовартості. Таких варіантів можна набрати будь-де, в будь-якому передмісті. Тут це не справа Росії конкретно. Цікаво, ви сказали комплекс меншовартості, так. Але ж це там ледь не одна шоста частина суші, як було. Правильно, люди з комплексами завжди збиваються докупи. Люди, які у послідженні, бо які відчувають загрозу, збиваються докупи. Люди, які самодостатні, їм не дуже потрібні інші люди насправді. Що вони від нього можуть почути? Що їх з ними фізично робити, крім як взяти гроші або поцілуватися? Ну, нема потреби. Є інформація, яку можна безконтактно вживати. А потреба тісного спілкування плечем до плеча – це коли у вас щось не гаразд якби з фізикою. Тому стадний інстинкт – це завжди ознака слабкості. Її виховують, до речі, спеціально. Ви можете поставити запитання Олегові, подзвонивши просто до нас в студію, чи ну, подзвонивши, мається на увазі, на скайп, громадське нижнє підкреслення TV, там зараз Володя дасть титр. Чим менше букв, тим швидше відповім. Да, тим більше. Да. Але я хотів запитати вас ще, знаєте, в цій ситуації, чи ну, дуже багато випадків, коли в сім'ях навіть сваряться на політичні теми? Легко. Якщо ціна сварки є політичні преференції, то це ніяка не сім'я. Якщо люди сваряться через політику, це означає, що вони знайшли привід посваритися, або привід актуалізувати свою давню якусь сварку на якомусь там фінансово-сексуальному ґрунті, і таким чином генералізувати це. Бо, звичайно, винести сварку за рамки кухні, сміттєвого відра, гаманця, заначки і так далі, ну це ж круто. Добре, якщо ми візьмемо трошки ширше, не сім'я, а просто близькі рідні люди там з батьками, з братом, варто піднімати ці теми, які розрізнюють, чи от як ви... А ви їх не проконтролюєте, люди хочуть посваритися, вони знайдуть привід, проблем немає. Просто зараз такі приводи підкидаються ззовні, і це така підказка насправді. Я ще раз повторюю, люди не сваряться насправді через політику. Люди сваряться, тому що вони сваряться. А як правило, чим складніші теми до дискусії, тим примітивніші причини їхнього виникнення. Така класика. Щось таке, ну, дуже просте, дуже. Дивіться, це знаєте, як коли там закликають там, до великих національних почуттів, і це означає, що гроші не хочуть платити. Простіше. Ну, знаєте, це тому, що там ви повинні... Ну, або я як журналіст кажу, що дуже часто, коли там починають кричати про цензуру, то... Те ж саме. Чим пафосніше, ну, так, як в середньовіччі, чим більше про Бога, тим, якби, насправді, про навпаки. От смс-ка прийшла, у нас громадське, так прямо в ефір, з невідомого номера, правда, ну, але їхав вчора з Запоріжжя в Донецьк на автобусі, приїхав 6 блокпостів, 2 військових з досмотром документів і сумок, Донецьк по периметру осипління в центрі тихо, жизнь як обычно, проїжджав мимо Гросовета і Гана таксі, нігде ніяких проблем, страна, не знаю, люди, видно, по-різному сприймають ну, реальність. Тобто... Це нормально, у кожної людини своя реальність в голові. Це ви намагаєтесь об'єднати її в рамках екрану, політики намагаються їх об'єднати в рамках своєї пропаганди. Якісь об'єднавчі риси безумовно існують, в цьому теж у людей є потреба. Але коли люди починають це коментувати, вони завжди говорять про себе. І мета всякого коментаря – це підвищення самооцінки.
Це стосується наших коментаторів от зараз в чаті на Ютубі. Там люди задають питання для того, щоб показати дуже часто, які вони розумні, які вони можуть розумне питання задати. І теж такий факт. На прес-конференціях дуже часто таке буває. Давайте послухаємо людину, яка хоче поставити запитання і таким чином самоствердитись. Ми тільки вітаємо всякі самоствердження. Доброго ранку. Доброго ранку. Кажіть, як вас звати, звідки ви, і ставте запитання. Мене звати Артем Бралян, я з Харкова. Запитання до Олега Покальчука? Чи, ну, я думаю, що у мене запитання є, але перед тим, як його завдати, я хочу риторично сказати про те, що сталося в Україні. На мою думку. Чому сталося те, що сталося? Тому що Янукович, замість того, щоб приділяти увагу народу, він зациклився на золоті. І ми знаємо, що цінність золота не в тому, не в його весі, а в його качестві. Вот. И в Библии написано, что люди в последнее время, в которое мы сейчас с вами живем, будут дороже золота. И поэтому мне единственное, что радует, несмотря на то, что у нас сейчас военный конфликт идет с террористами, но меня радует одно, что Россия осознала ошибку Януковича и направляет уже свое отношение не столько на деньги, а сколько к народу. И поэтому... Классичный комментарий. Так. По отношению, вопрос... Я думаю, что вопрос будет такой, что я даже не знаю, будет ли вопрос это или нет, но я не знаю. Вы не переживайте, не спешите, мы вас выслушаем. Нет, я не спешу, я думаю, что здесь нет смысла задавать вопросы, если в этом вопросе нет ответа, а ответ есть только у Бога, поэтому... Я думаю, что все надо смотреть через призму, через призму Слова Божьего, то, что говорится в Библии. Потому что Бог в любую ситуацию, которая в нашей жизни, Он уже заложил ответ. Выход есть в любой ситуации, но просто нам нужно слушаться Бога, прислушаться Его голосу, искать Бога для того, чтобы найти этот ответ. Этот выход, он уже есть. То есть нет такого, что есть ситуация, нет выхода. Выход уже заложен изначально в этой ситуации, но его нужно найти. А чтобы найти, нужно искать Бога. Вот в чем дело. Вот это вот самая главная вещь, на которую я хотел обратить внимание. Спасибо вам большое. Да. До свидания. И вы видите, мы даже вас не перебили. Как обычно в таких случаях, звонок в дверь. Здравствуйте, вы верите в Бога? До свидания. Так... Я сказал аминь. Ну, ви сказали амінь, да, коли пішла мова про Бога, але от якби тут сидів Данило Яневський на моєму місці, він досить набожна людина і зразу б вам сказав алілуя. Ну, ні, я теж віруюча людина, але це, ми не про це говоримо, хоча це те, про що ви кажете. Я замість того, щоб запитати, самоствердився зараз, просто заявив всім, що за рахунок вищих сил. За рахунок вищих сил. Дуже характерна ілюстрація. Ну, давайте говорити про велике. Про стверджуватися за рахунок вищих тем. Ми можемо, я би, по-перше, попросив вас прокоментувати коментар, сам процес. От це те, що ви казали, бо ми були за кадром, тобто людина подзвонила. Так. Люди переживають з приводу того, що відбувається, всі без винятку. І у всіх людей без винятку стрес виявляє всі їхні риси. Всі їхні риси характеру, всі їхні вміння. Кожен з них намагається якось проявитися в цій реальності, щоб зафіксувати себе і свої головні думки відносно цієї реальності і встигнути сказати найголовніше. Декому це вдається, декому не дуже. Тому ми маємо зараз в рамках української реальності таку суму монологів, 46 мільйонів монологів подібного складу. Дехто апелює до Бога, дехто апелює до України, до якоїсь іншої метафізики, дехто йде, відштовхуючись від негативу, проклинає Росію, Путіна і так далі. Тобто, але насправді це все намагання знайти нову систему координат в новій системі координат. Самоідентифікація.
відбувається самодифікація і процес творення української політичної нації. Він дуже болісний, і що саме вразливе для цих людей, він не естетичний, він не пафосний, він такий неприємний. Ми стикаємося з тим, що там, що поруч з нами живуть негідники, зрадники, там хрестопродавці, все хто завгодно. І ці всі люди теж українці. Питання, як до них ставитися? Знак питання. Значить, якщо не з'їсти їх не можна, вбити їх не можна, це не можна, а що можна? І тут починається така, значить, дискусія. Внутрішня переважно. У нас немає насправді дискусії національної. Немає. А потрібно, так? Да? От зараз в Верховній Раді буде круглий стіл. Ні, ну це я вважаю, що це нонсенс. Ну, по-перше, єдиний, хто якось притямно висловився на цю тему, це Меркель. Так що можна розуміти, що вона мала на увазі. Там теж треба, щоб сепаратисти теж приймали участь в цьому. Ну, я не думаю, що з ними взагалі варто вести переговори, але вона принаймні щось сказала осмислене. А круглий стіл Верховній Раді, він вже сам у будь-якої освіченої людини буде викликати усмішку це слово сполучення. Ми ці круглі столі вже бачили, Верховну Раду бачили, і ціна цим словам буде така, як це ставлення. І Ющенко образився, що його не запросили. Ну і от, це все така якась... Теж хотів самоствердитися. Ну, цирк на дроті, як кажуть. Тому до цього всього, я розумію, я співчуваю цим людям, які зараз відповідають за долю держави, і не хотів би опинитись на їхньому місці. Але це не позбавляє нас, як громадян, від їхньої критики і насмішки над тим, що вона намагається напарити, як якесь страшенно нове ноу-хау. По-перше, вихід завжди там, де вхід, з будь-якої ситуації. Раз. По-друге, simplify the things. Якщо у вас є якась складна проблема, шукайте просте рішення. Не треба умнічати. А ми бачимо тут, як, ну, і ми розуміємо, це наперстки, вони ті самі. Тобто Янукович ще... пішов, наперстки лишилися. Ну він залишив спадок, ці наперстки, да, він прийшли на його місце. Все, да, все. Хлопці, ви тут, значить, пограйте, я пішов тут. Добре, а ще от скаржиться на, так би мовити, повторення помилок з нерозумінням і небаченням бажанням чути. Тобто, ну нібито, скажімо так, от там Турчинова заява, він губи над мене, ну тобто мається на увазі, пробачте, це не про фізіологічні, це про, ну мається на увазі, насупиться і там терористи будуть знищені, все. Там. Він говорив це раз 5 уже чи 10. Ну так, там, тобто він, так би став, мовити, ставиться так, як скло, через яке, ну, не, якісь, а може так, а може так. Чи це не треба робити? Чи це така державна політика, що... Ні, ну не... краще, звичайно, є маса людей, їх більшість. Я думаю, що їм краще жувати, ніж говорити. Це правда, але тут проблема в тому, що вони, ну, нічого не вміють робити руками самі. Тому, ну, вони мусять говорити, да, жувати їм не дають, очевидно. Я взагалі, чесно кажучи, не високої думки не тільки про там про поточних урядовців, а про суспільство взагалі. Така природа мого заняття. Ну, ми дуже іронічно ставлюся до всякого роду пафосизації процесу і намагання його у структури, де через якісь заклинання, ну, на кшталт там «Слава Україні», це все дуже добре, але ці заклинання ні до чого не приводять. Економіка повинна бути економною, так. Армія повинна воювати. Давайте, в нас ще один дзвінок по скайпу, ну так не пафосно з вами, тут я на стульчику катаюсь. Да, у нас це... по скайпу глядач, ставте своє запитання до Олега Покальчука, але перед тим представтесь. Чи у вас просто коментар? Добрий ранок. Ну, це медитація була. Добрий ранок. Доброго дня. Як вас звати? Ви звідки ви? Мене звати Ігор, я з міста Тячів, Закарпатської області. Так, бандеровець. Звичайно, я колись спілкуюся з тими, щоб зробити замовлення в інтернеті. Ви є варіанти. Я бандеровець, так. Хоча, на жаль, може, на щастя, більшість людей в нашому регіоні не знають, насправді, хто вони такі, бандеровці. Так. Моє питання стосується, я вас не чую, на жаль, зараз, що ви розмовляли, більше першої частини, тому що я читав ефір. От ви гость студії каже, що коли з'являються ситуації на підставі і, ну, політичні, так? І ми сваримося, навіть не сваримося, ми дискутуємо з друзями, і в мене є друзі, які працюють в органах. Так от, остання дискусія заключалася в тому, що їх хотіли відрядити до міста Одеси. Вони не погодилися і написали рапорти на звільнення. Я вважаю себе патріотом, і
зауважував хлопцям, що вони роблять неправильно, що вони мені відповідали, мов, мовляв, за 1800 гривень ніхто не збирається туди йти. Я намагався різними доводами, різними аргументами до них достукатися. І тому, в чому заключається моє питання? Взагалі, як в таких випадках намагатися правильно достукатися до, не знаю, до тих, хто є в стечках патріотизму в їхній душі? Або, тим або, все-таки, може, десь і я не правий, так? І я так само усвідомити свою неправоту, так? Зрозуміло, дякую вам. Зараз ну, ваше. Да. Я повторюся перше. Дійсно, не можна... Я, звичайно, я переб'ю вас. Був дуже жорсткий аргумент, я вибачаюся, що от ти там не був, так, ти там не працював, ти не знаєш. Тобто тобі не можна збоку критикувати нашу роботу. Оце був один, знаю, потім вже в самому кінці дискусії, це був саме жорсткий аргумент. Вибачаюсь, дякую. Дякую. З того, що я почув, бо дуже поганий якийсь звук був, я зрозумів, що наша така, ну, така вічна дискусія про ментів і мусорів, чи вони розрізняються, і як вони, бувається, як до них достукатись до їхнього патріотизму, в разі того, коли вони хочуть виконувати те, що їм приписано за статутом і за службовими обов'язками. Ну, за 1800 гривень не так, хочуть вони, тобто, йти туди в Одесу. Якщо є така постановка питання, то ці люди нічим не відрізняються від людей стрілка, які теж воюють за гроші, і, ну, напевне, за більші. І, очевидно, там, якщо більше платять, то всякому найманцю треба шукати де краще. Але при цьому не говорити про патріотизм, про Україну, і, ну, забути. Але от правильно наш глядач каже, як переконати їх, чи їх не треба переконувати? Ні, люди, які на службі, які повинні виконувати свої обов'язки, і з ними не треба вести дискусію, це ознака слабкості для них. Їх треба звільняти. І якщо в цьому є склад злочину, треба притягти до відповідальності. Проста історія. Тут немає дискусії про переконання. Ми в стані війни. Ці дискусії про переконання велися 23 роки до того і до чого доброго не призвели. Ми відучилися давати людям копняки і запотилищники в разі, коли вони вважають якусь справу. І, значить, і в результаті фактично цей лібералізм призвів до того, що ми, скажу, прямо просрали Україну. Можливо, ще не всю, але половина напевне. Тому кращий аргумент, як казали, та, це, значить, добре слово, але добре слово і пістолет ще кращий аргумент. Тому я вважаю, що сила і є, за даних обставин, найкращим аргументом для тих людей, які починають дубатися в носі і питати, ну ні, за такі гроші ми не підемо. Та йдіть геть. Правильно, але це люди, ну там, військові. Є так само молоді... Це не військові люди, це люди, які називаються військовими, а з громадянської точки зору це політичне сміття. Ну, не думаю, що ви налагодите діалог з вашими друзями, якщо передасте слова Олега. Я не прихильник діалогів взагалі. Час для діалогів кінчився. Остаточно. Люди, які зараз будуть намагатися вести діалоги, тому що вони не можуть мати інших, або своїм прикладом не можуть показати, як це треба робити, хай просто, ну, не чіпаються цієї теми. Ну, це можна сказати про більшість політиків взагалі в Україні. Та хай заткнуться. Нам буде легше. Ну так, тоді давайте Путіну поможемо, він же хоче їх заткнути. Ми же починали з того, що інформаційне сміття треба якось фільтрувати. Давайте закличемо політиків заткнути пельки, там, мораторій на півроку їхнього варнякання. Хай займаються військові своїми справами, хай політики їм не заважають. Вони це вирішать, це питання за тиждень. За тиждень, нема проблем. Якщо не враховувати при цьому, що треба переділ ринку вугля робити, ну, що так. Буде дерибан з газом новий, що те, що з бюджетом якось, звісно, воно якби наперстки лишились на столі ті самі. Про що ми говоримо? Які дискусії? А що зміниться після 25 травня? Нічого не зміниться. Новий президент буде. Буде не ЄО, а буде там ІІ, там, ПП. Да. Нічого не зміниться. В людських, я ж фахівець не, в даному випадку, не з політики, я з людських стосунків. Не міняються століттями. Їхня поведінка та сама. Я писав просто, там Мустафа брав інтерв'ю в
Куценка. А, в нас глядач ще на скайпі. Ну, тоді сподіваюся, що таким чином ми вам відповіли на ваше запитання. Так, я виступив, гарно, дякую. Але все-таки я оптиміст у своїй натурі, я все-таки буду старатися на... Я теж оптиміст, тільки я прихильник копняків, в якості аргументу. Бачите? Ну, все, бачите, наскільки демократично, людина провисіла, ми не викинули її з ефіру зразу, мала змогу втрутитись в будь-який момент, сказати, що ви несете, або... Ні, ну, правильно. І ну, скільки можна, ну, слухайте. Скільки можна домовлятися? Ну, з нас цілий світ вже сміється. Ну, Новодворська сказала... Так, може, трошки пізно треба було це робити ще в Криму? Це треба було робити 23 роки тому. 23 роки тому це треба було робити. Відгородитися колючим дротом, ровом і всім іншим. І будувати свою державу. Тепер цей дріт і рів повинен проходити в голові у кожної людини. А якщо національна психологія хоче на шару собі, нічого не роблячи, узискати якісь дивіденди, то лишитися ні з чим. Не лишитися ні з чим. І 90-ті нічого не навчили вас, що людей може кидати отак от через щось. Ну, будете зараз це вигрібати. Це дуже проста історія. І ми повинні розуміти відсотки цього всього. Якщо з 13 тисяч військовослужбовців, які були в Криму, українськими виявилось аж цілих 2 тисячі, про що ми говоримо? Путіна. Про Путіна. Путін винний. Путін винний, звісно. Я хотів вас про Путіна запитати. Не Леонід Макарович, не Віктор Хведорович, не Віктор Андрійович. Макарович між крапельками. Всі невинні, тільки Путін у нас винний. Там в кожного своя ідеологія була. Путін прийшов і забрав те, що погано лежало. Про що ми згадували раз на рік. А чи не поїхати нам в Крим влітку? О, ні. І все. Це було. Донецьк ми не почули, а якісь Черкаси чи Суми ми колись чули? Чи вислуховують? Да ні, в житті. На Печерську ділили, як ділили бабло, так і ділять. Не тут, не в редакції. Ні, ну нормально, ми тут так ділимо нормально. Тому ну, ми, зараз появився прошарок притямних людей, які те, що ми з вами говоримо, кажуть це один одному у вічі. Їх не дуже багато. Але це початок якоїсь дійсно нового суспільного устрою, нової комунікації. І от в рамках цієї комунікації вони точно знають, що їм споживати, що ні. Цих людей не критична більшість. Критична. Я думаю, що їх більше 20%. Ви завжди, ну, закон Парето. Думаю, що їх більше 20%. І різні типи активності. Різні типи відповідальності і різна соціальна динаміка, я думаю, що їх більше. А гірше, коли їм так, ну, знову рветься черговий раз терпець. Бо ну, це вже не закінчиться стоянням і співанням на Майдані. Ну, так. Ми це теж прекрасно розуміємо. Але ну, історичні закономірності ніхто не скасовував. Якщо революція, контрреволюція, інтервенція, терор. Mm. Ви можете відповісти на інтервенцію тільки терором. Це, я кажу, і владі, і представникам влади, і суспільству. І ніякі цацькі-пєцькі тут європейського чи євроатлантичного кшталту не канають. Списки. Ні. Це все вони в це грають, це добре, бо у них, крім цього, є дуже жорсткі засоби вчинення насильства з боку їхніх держав, які працюють. У нас цього немає. Тільки терор може подавати інтервенцію і контрреволюцію. Класика жанру більшовицька революція 17-го року. Будете вести ліберальні переговори, завтра ще будемо говорити про путінські. Ні проблем. Все-таки про Путіна. Багато хто говорить, що людина з там про його психічне здоров'я каже, що людина так не може себе поводитись. Да, так, бо, значить, ми нормальні, а вони всі божевільні. Ну, треба частіше дивитися в дзеркало, перше. А друге, що акцентуація, звичайно, ну, чужої країни, чужої культури, чужого президента, вона завжди трохи химернувата. Якби ми дивимося на якийсь там латиноамериканський чи африканський культ, ми би теж там сильно дивувалися, що вони не сповна розуму, а в них так прийнято. У них прийнято мати таких президентів, так ставитися до України. І Україна завжди була для них Lebensraum, життєвий простір, ми завжди недолюди. І оце збунтувавшися хахли, це для них от страшенний виклик такий. І причина ненависті. Мем. Як можна? Хохол не має права взагалі ні на що. Не має права бунтувати. Це не тільки для Путіна, це для росіян. Це взагалі для да, ти треба розуміти, що такої країни, як Росія, не існує. І Російська Федерація, і друга державотворча нація в Росії – татари. Тому для росіян, ми говоримо про комплекс меншовартості, так він полягає в тому, що у росіян немає своєї країни, Російської Федерації. А українців є.
І тут таке розтягування цих смислів. Що вони заздрять? В тому числі, я би так сильно не наділяв їх розумом політичним. Але тут так само це є. Ну, це вся їхня, звісно, Росія. Але 144 мільйони, там на 80% не їхні. Можливо, навіть вже і китайські. Тут є велике питання, інший ряд дискусій. Але ми говоримо про Путіна і психічне здоров'я Путіна. Все в порядку з його психічним здоров'ям. Психопатія не є психічною хворобою. Це є зміна типу соціальної поведінки. До речі, дуже успішна. Бо там виключається опція совісті, в принципі. Совісті, моралі, і ефективність і все. Так вигідно і так людина поводиться. А в Росії, в росіян психічне здоров'я – це теж менталітет? Тобто, такий, сприймати, чи це… Так, я вже заплутався сам, в мене стрибаю з думки. Ви зрозуміли. Я скажу, да, я зрозумів питання. Телеканали і так далі, пропаганда. Треба розділяти кремлівську пропаганду, яка нічим не відрізняється дійсно від радянської, ГБшної. Є маса притямних людей, росіян, які нам намагаються допомогти, які ризикують своєю свободою, своїм життям іноді, своїм добробутом, підтримуючи Україну. Треба це розділяти. Бо дуже велике бажання сказати, та йдіть усі з вашої Росії, з вашими москалями. Це не зовсім правда, треба розуміти, що там є багато порядних людей. Це фашистський режим, який окупував цю країну за мовчазною згодою більшості, як було в Німеччині. Тут не міг повірити, що величезна нація, де Гьоте, де Фауст, де все. Як же ж так може бути? Ні, так це вам здається, так не буває. Буває. Та сама історія. Дух переможеного перейшов в переможця. Повторюся, психічне здоров'я і неадекватна з точки зору міжнародних норм, соціально-політична поведінка – це різні речі. Путін психічно здорова людина, і це гірше, ніж він був би хворий. Хвора людина живе в унікальному світі своїх уявлень, і це русло може якось там кудись вирувати. Так? Якби Гітлер продовжував малювати, був би художником або був би архітектором, і щось би там собі ліпив, бив і фантазував в цьому напрямку. Якби інші диктатори, які були художні, теж замашки. А якби Янукович не розігнав 30 листопада студентів, то, можливо, б далі назрівав цей соціальний вибух і ще на даний момент не вибухнув би, наприклад. З Януковичем і простіша, і складніша справа, бо ми його сильно персоналізуємо. Угу. Просто опудало таке політичне. І був не дуже такий, а став остаточно опудалом, тому, знов-таки, перекидати все на одного Януковича, направо, це система. Ми створили із нашої мовчазної згоди і слабкого опору, ми дозволили створитись в такій системі, в якій, можливо, поява Януковича і поява Путіна у них, це вина росіян. Давайте приймемо ще один дзвінок від глядача. Дзвонять, щоб з вами поговорити. Доброго ранку. Глядачки. Доброго ранку. Чуєте мене? Так, добре чуємо. В мене питання до пана психолога-письменника. Це Бандерівка з Донецької Народної Республіки. Ага. Я почула вас, ви сказали, що коли люди сваряться, то не сім'я, і то не друзі, і то якби, а куди дітися від такої сім'ї і від таких друзів, якщо ти з ними залишатимешся жити? Як у психолога хотіла у вас запитати, які потрібно знайти слова? Чи потрібно мовчати? Угу. Чи само собою це все пройде? Хороше питання. Чи як реагувати людям, які найадекватніші в цій ситуації? Дуже слушне питання, бо я дійсно сказав А, не сказав Б. По-перше, не вживати цих слів. Бо, скажімо, люди, які належать до різних релігійних конфесій, не говорять про релігію. Тобто є маса об'єднуючих чинників, з допомогою яких можна спілкуватися. Тобто є теми, які є неконфліктні. Якщо хтось продовжує генерувати цю тему, і це означає, що конфлікт цієї людини навіщось вигідне, його завжди можна перевести або намагатися перевести в побутове русло, в особистісне. Я би радив в даному випадку зводити, якщо є у родини спільна історія, то переводити розмову в ті часи і в ті історії, де не було конфліктів. І, скажімо, завжди починали з чогось хорошого і гарного. Треба згадувати про це. Не як протиставлення політичній провокації з боку члена родини,
А просто ну, говорити про те, що крім всього цього божевілля, існує світ, існує літо, існує весна, існує природа. І так у цілому світі війни починаються і закінчуються, а життя продовжується, все триває. Існують діти, існують книжки, існує навчання, існує музика, мистецтво. Тобто розширювати дискурс, щоб, ну, по-вченому скажу, щоб вирішити проблему, треба поставити в ширший контекст. Вона тоді не буде такою пафосною і драматичною. Звуження теми завжди драматизує і веде до загострення конфлікту. І... Так, я з вами згодна з цим, але ж це ж не міняє ситуації аж ніяк. Кожен залишається при своєму. Ситуація не міняється, а її ж потрібно змінювати, бо кожен день в нашій Донецькій Народній Республіці все страшніше жити. І одні вирішують, що це винна влада ця, другі вважають, що це там сепаратисти Росія, треті ще когось звинувачують. Я жити розумію. Стає все гірше, а спілкуватися все важче, і якось, ну, ящик Пандори відкритий. Я розумію, про що ви говорите. Ваше основне завдання в цій ситуації – вижити. Тобто треба вибудувати пріоритети. Я давав недавно інтерв'ю кримському телебаченню і казав про те, що були питання такі самі. Як поводитися людям, які не приймають того, що відбувається? Я кажу, ну найгірше, що ви можете зробити, скажімо, вийти з українським прапором на площу, де вас там через 5 хвилин вб'ють. Або заарештують, краще буде. Ви будуть потім шкодити дрібними так, якимись. Тому ваша задача вижити в першу чергу і не полемізувати з людьми, які не приймають полеміки. Війна і реалії війни не приймають, на жаль, розуму і здорового глузду. Ви, як свідома людина, хочете апелювати до людей акцентуйованих і збуджених з допомогою здорового глузду, а це з їхнього боку буде виглядати як слабкість. Як слабкість і поразка, і те, що ви не праві, тому що їхня правда вища, тому що там щось є святіше і більше, і все. Не вв'язуйтесь в це, я вас прошу, і переводьте в культурні якісь сервіси, навіть не українські, не обов'язково. Є класична музика, є класичний живопис, література. Оточіть себе таким, от, я би сказав, інформаційним коконом з хорошого світового мистецтва. І я думаю, що це ну, такий розряд енергетичного захисту. Як каже Данило Яневський в кінці, кохайтеся чи як там? Ну, не просто. А це обов'язково. Це обов'язково. Це профілактика від усього. Дуже дякую. І в мене ще є дуже побажання щире таке. Я б зараз на місці нашого верховного уряду нашого залишила б Донецьку Народну Республіку з її проблемами наодинці. Їй-богу, я б не стала її фінансувати і відвела би від ціль війська. Я не можу кожен день дивитися, як гинуть тут діти з Дніпропетровщини, з Львівщини, а наші виїжджають кудись біженці в Западній області, бросаючи оцих дітей під кулі. Мені здається, що треба все ж таки, щоб Донецька Народна Республіка сама вирішила свої проблеми. От тоді, мені кажеться, буде толк більший. Свята правда, абсолютно підтримують двома руками. Завжди казав, що люди намагаються дуже сильно відділитися, то хай спочатку відділяються від українських грошей негайно. Так, від усіх негайно. Соціальних послуг. І пробують самі. Це, знаєте, як з капризною дитиною. Хочеш там те? От і все. А ні, вона смикає, значить, дитина за поле маму і тата. Ні, дайте, чекай, дайте. Ти хочеш сама? Сама роби. Через який час приходить до тями. Але треба лишити в спокої. Я абсолютно підтримую це. Дякую вас. Все, дякуємо вам за дзвінок. Пропоную закруглятися вже на цьому моменті. Дякую вам, що ви завітали тільки, до нас. А тільки ж почали говорити. Тільки почали говорити. Ну давайте тоді так. От ви говорите про терор у відповідь на так. окупацію чи на інтервенцію. А що тоді, можливо, якимсь дієвішим способом, ніж круглі столи, будуть, скажімо, те, що правий сектор стане хоча б частково тим, яким його зображають у російських новинах? Тобто ні, почне різати, вбивати, а що робити? Терор немає йти з боку громадських організацій, політичних партій. Це неправильно. Оскільки держава є апарат насильства, то держава повинна показати, що цей апарат не існує. Інакше це такий, знаєте, секшопу апарат, який, вроді, якби і є, тільки що не дуже працює. Дякую, що ви до нас завітали в студію. Ага. Ну, не в останній, я думаю, що так. Тем зговорити взагалі. Чи стежив раніше, вперше знайомлюся з паном Олегом, да, раніше стежив, там ви блоги писали на телекритиці свого часу і так далі.
Розумні думки у вас, але спірні стосовно того, що Росії не існує, ну, можливо, як держава існує. Не існує. Для мене не існує. Добре. Ще один гість, проплачений Госдепом, будь ласка. Дякую вам. Все до кращого.